Це під великим питанням. На жаль, наші колеги з Міністерства охорони здоров'я зробили такий щит, яким ми навіть при наявності ми не завжди можемо закупити ту чи іншу. Просто ту чи іншу вакцину і маючи навіть кошти. Проблема, хвала Богу, рішилася з поліомієлітом. На даний момент у нас достатньо вакцини поліомієліта. Дуже зважено вона використовується, тобто і терміни, і холодовий ланцюжок все витримується, тим більше, що десь якийсь розрив пройшов тепер, тому що оголошено карантин, тільки відповідно не відвідували школи. Багато діток хворіло, тобто певна затримка була. Якщо мудро, грамотно, не так просто іти, значить, зайшли в клас і по головному чекають прививки, буде проблема. Однозначно буде проблема, тому що дуже зважено треба підходити, де вони використовуються і як вони використовуються. Наскільки мені відомо, в Закарпатті, в Закарпатській області специфічні вакцини, як СКАС і інші метеоризм, значить, концентрувалися раніше лише у відділенні переливання крові у Згородському. І по мірі необхідності вони з відповідними термінами зберігання відповідно доставлялися на те чи інше місце. Зрозуміло, що чи Тячівський, чи Оршанський, ну які райони, чи відповідно при заявці. Проблемою залишається на сьогодні, я рахую, що надзвичайно нагальною, це формування первинного туберкульозного комплексу з вакцинами ВЦЖ. Ми спочатку минулого року, 15-го року, питання піднімали і через управління охорони здоров'я, писали листи в Міністерство охорони здоров'я. Ми не знайшли, навіть при зустрічі в міністерстві, ми не знайшли порозуміння. Чомусь, хоча ми розуміємо, що формування первинного вакцинального комплексу, вертаємося до того, яке було при пострадянський період, чому іменно графік прививок, чому для того, щоб його сформувати на стерильному, значить, чому не попереджуючи той же гепатит Б, так, це є проблема. Але я думаю, що є таке погодження, ми будемо це рішати через відділ охорони здоров'я, ми будемо це рішати через Міністерство охорони здоров'я, що вони все-таки, маючи, думаю, кошти, рішити хоча б на локальному рівні. Але знову-таки, локальне вирішення питання на теренах Мукачева, Мукачевського району, на жаль, не приводить до чогось хорошого. Мова йде про формування закарпатського, українського, значить, того щита вакцинального, який має зберегти наші люди.